25 вантажівок по 10 тонн будівельного сміття вивезли з території чернігівського підприємства автовиробника. Працівники продовжують розгрібати завали зруйнованого рашистами виробництва. Колись тут збирали каркаси тролейбусів і трамваїв. Сьогодні суцільна руїна. То, що внаслідок агресії, ви бачите, що зараз тут робиться. Працювати реально на цих площадях зараз вже неможливо. Тут повністю аварійна ситуація. Зброя була різна. До авіаційно наліта, до танкових обстрілів, смерчів, градів. Все, що можна було, більше 200 прильотів ми нарахували, які були по території всього нашого майданчика виробничого. Постраждали практично всі цехи. Під одними з них було і бомбосховище, в якому ховалися мирні чернігівці. В даху одного з виробничих корпусів працівники нарахували 24 пробоїни. Кажуть, під час обстрілів плавилися навіть металеві балки, які тримають конструкцію корпусу. Ми зараз робимо те, щоб відновити наше виробництво, але це дуже складно, тому що електрика тільки вчора з'явилася. Газопостачання, водопостачання немає. Немає. Зараз ми тільки робимо тільки те, щоб зберегти наші виробничі площі і на майбутнє, коли це буде майбутнє, не знаю, але на майбутнє ми розуміємо так, що виробництво нам треба запускати. Але коли це буде, ми зараз не можемо сказати. Аби відновити ковальський цех, потрібні мільйони. До того ж, такі потужні преси в Україні не виробляють. Під завалами розбомбленого рашистами гальванічного виробництва опинилося унікальне обладнання. Ви бачите значні руйнування покрівлі, які внаслідок руйнувань призвели до загромадження производственних технологічного обладнання, яке на сьогодні час при такому стані є не працюючим. Зруйноване обладнання дороговартісне, але машинобудівники готові відновлювати виробництво. Розраховують на підтримку держави і міста. Чернігівський міський голова Владислава Трошенко також звернув увагу на те, що самотужки підприємство з відбудовою не впорається. На сьогоднішній день питання до економічного блоку уряду. Будь ласка, треба звернути увагу на подібні виробництва в таких містах, як Чернігів, Харків, інших містах, які зазнали значних пошкоджень від російського агресора. Оскільки інвестиції не зайдуть, доки йде війна, а війна буде йти невідомо скільки, я вважаю, що за рахунок замовлень, за рахунок, можливо, безвідсоткових кредитів, відтермінування податків, треба витягувати, треба допомагати власному бізнесу на рівні країни. І прохання звернути на подібні виробництва увагу, тому що ми, якщо не підтримуємо сьогодні наш бізнес, ми лишимося без штанів. Шлях тільки один – це підтримка виробництва. Місто також буде підтримувати місцевого виробника, запевнив міський голова, адже це передусім робочі місця і людські долі. До того ж, каже Владислава Трошенко, продукція підприємства себе добре зарекомендувала. Місто також має сьогодні вкрай малі ресурси для цього, але нікуди не поділося питання оновлення тролейбусного парку, значить, закупівля власного тролейбуса, не якогось там Білкомунмаш, а власного. На сьогоднішній день питання експлуатації дводверних рут – це питання вже минулого. Треба від цього відмовлятися. Сучасні автобуси з низькою підлогою, власного виробника і знову досвід експлуатації тролейбусів. Він свідчить про те, що так, були нарікання спочатку по якості, по термінам ремонтних робіт в гарантійному, які були ще в строчі. От, але з часом якість покращилась. Збитки, завдані обстрілами автопідприємству, складають 30 мільйонів євро. Але машинобудівники налаштовані на відродження виробництва.